Вітаю! В ефірі вечірні новини. Картина дня у погляді наших журналістів. Далі – коротко про головне. Народна депутатка Юлія Світлична підтримала прийняття низки законів. На Харківщині тривають перевірки у будинках для літніх людей. Народна депутатка Юлія Світлична підтримала прийняття низки законів у Верховній Раді. Зокрема, проголосувала за посилення боротьби з домашнім насильством. Більшістю голосів та за підтримки Юлії Світличної в парламенті прийняли за основу проект закону про посилення відповідальності за вчинення домашнього насильства та насильства за ознакою статі. Крім того, Світлична проголосувала за підвищення матеріальної допомоги для дітей із тяжкими хворобами. Зокрема, підписала закон про внесення змін до статті закону України про державну допомогу сім'ям з дітьми. У блоці Світличної разом наголошують, ступінь забезпечення тих, хто потребує особливої уваги з боку держави, має бути на належному рівні, щоб забезпечити всім гідне життя, лікування і розвиток. Фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій проводять профілактичні заходи у закладах, що опікуються людьми літнього віку. Перевіряють державні, комунальні та приватні установи. В деяких побували і наші кореспонденти. Деталі у наступному матеріалі. Після пожежі, яка забрала життя 16 стареньких, на Харківщині виявили 84 приватних заклади, в яких перебувають люди похилого віку. Деякі власники самі звернулися до надзвичайників, аби ті перевірили в будинках пожежну безпеку та надали рекомендації. Один з таких розташований у Московському районі Харкова. Віктор Іванович тут вже другий місяць. Каже, раніше проживав у державному будинку для літніх людей. Тут, допустимо, мені краще. От планувалось взагалі обслуговування і взагалі, щоб не попросив і зразу мигом. А як насчет болячки, зразу підходять, що до чого, і давлення поміряти. Там ну все, все отлично. У них я ж кажу, що як ніколи, я як на світі. Родичі стареньких умовами в цьому пансіонаті задоволені. Говорять, що до державного чи комунального потрапити дуже важко. Вони зазвичай бюрократизовані та з обмеженою кількістю місць. Прежде чим попасть сюди, я узнавала, що туди попасть дуже тяжело. Перш ніж потрапити сюди, я дізнавалася, що туди потрапити дуже важко, та й обслуговування там не на такому рівні. А мені все ж хотілося домашню атмосферу, щоб моя мати та інші почували себе тут як одна родина. Вже рік і місяць, як ми тут, задоволена я дуже. Ставлення, як до рідних, харчування чудове, медсестра, лікар, няня. Отношення просто, як к родним. В общем, питання замечательне, медсестра, врач, няні. Нині тут перебуває понад 20 стареньких. Половина з них самостійно ходити не може. Лежать вони на другому поверсі. Саме так було і з будинком у Холодногірському районі, де епіцентр вогню прийшовся саме на другий поверх. Тому самостійно евакуюватися та винести людей з вогню по сходинках силами самого лише персоналу просто неможливо, кажуть рятувальники. Повноважень перевірити приватні будинки у працівників ДСНС немає, тому надають лише рекомендації. На сьогоднішній день це житловий будинок приватної власності. Ми надали рекомендації. Нам би хотілося з точки зору безпеки, пожежної безпеки, щоб обов'язково це був другий евакуаційний вихід з другого поверху, тому що та дерев'яна драбина, котра зараз мається, вона не пристосована для того, щоб по ній можна було безпечно евакуювати людей. Рятувальники зазначають, що у подібних закладах порушення одні й ті ж. Будинки не розраховані на велику кількість людей, через це немає шляхів евакуації. Радять встановити й автоматичну пожежну сигналізацію. Власники цього пансіонату обіцяють прислухатися до рекомендацій та виправити недоліки. Ми будемо максимально Ми будемо максимально співпрацювати з ДСНС, консультуватися, питати і працювати з орендаторами. Якщо вийде така ситуація, орендатори не підуть на поступки, ми будемо розглядати інші варіанти. Тому що ми розуміємо, що важливо, щоб приміщення повністю підходило під стандарти, які нам рекомендують. Ми розуміємо, що важливо, щоб приміщення повністю підходило
от всі стандарти, які нам рекомендують. Після трагедії рятувальники мають позапланово перевірити дотримання пожежної безпеки у 40 закладах комунальної та державної власності. Сьогодні з перевіркою прийшли до Харківського геріатричного пансіонату для ветеранів праці. Нині тут перебуває понад 250 постояльців. Ми дуже слідкуємо один за одним, тому що ми тут живемо, це наш дім, тому що більше нікуди йти. Тому ми стежимо і намагаємося дотримуватися всіх правил та техніку безпеки. Показують, як ви носите. В нас є система сповіщення на перший поверх, саме з пожежної частини. Нас все відрегульовано. Всі співробітники проходять інструктаж з техніки безпеки по евакуації людей. Останню перевірку в геріатричному пансіонаті для ветеранів праці проводили у вересні минулого року. Цього разу знайшли деякі порушення. Основні вимоги виконані. Є велике зауваження, яке в холі знаходиться пластик. Його там не повинно бути, але ми бачимо, що інші шляхи евакуації без пластику. І тут є вільний вихід, нічого не заважає, підлога не горюча, зауважень немає. Ну, керівництво даного закладу вже подало запити на виділення якихось коштів, обіцяють в найближчий час виконати дане зауваження. Рятувальники перевірили вже 10 подібних закладів. В разі незначних порушень відповідальних осіб притягнуть до адміністративної відповідальності. Ксенія Ручка, Євгеній Карпенко. Вечірні новини. На виїзді з Харкова невідомі зупинили автобус з людьми, який прямував до Києва, та змусили його розвернутися. За версією поліції, автобус зупинили правоохоронці, аби перевірити інформацію про можливе замінування транспорту. А потім вже до пасажирів автобусу підійшли невідомі молодики та вчинили словесну перепалку. В той самий час активісти Харківського нацкорпусу вели пряму трансляцію з місця події на своєму телеграм-каналі, де розповідали, що саме вони зупинили автобус з пасажирами, які прямували до столиці, аби взяти участь в акціях на підтримку телеканалів, що потрапили під санкції Ради національної безпеки України. За словами авторів відео, в автобусі перебували активісти організації «Патріоти за життя». Поліція повідомляє, що в салоні автобусу знаходилося близько 20 громадян. Спеціалісти вибухотехнічного управління обстежили салон та багажне відділення, жодних вибухових речовин і пристроїв вони не виявили. Конфліктних ситуацій або порушень громадського порядку поліцейські не зафіксували, але розпочали заходи для встановлення особи, яка здійснила неправдиве повідомлення про мінування транспортного засобу. Офіційна інформація щодо проведення вакцинації проти коронавірусу на території Харківської області на сьогодні відсутня. Про це заявив під час брифінгу виконуючий обов'язки директора обласного департаменту охорони здоров'я Геннадій Бондарчук. Чиновник зазначив, що за інформацією, наданою міністром охорони здоров'я України Максимом Степановим, всеукраїнський перший етап вакцинації має розпочатися за 2 тижні. Під час першого етапу на Харківщині планують вакцинувати 15 400 осіб – співробітників медичної сфери. Другий етап вакцинації планують на квітень. Тоді в планах вакцинувати 125 тисяч осіб. Планується, що для проведення першого етапу вакцинації буде отримано Україною вакцину Pfizer, і вакцинація за допомогою цієї вакцини має бути проведена на протязі 5 днів, тому що вакцина зберігається при температурі 70 градусів, після її розморожування при температурі плюс 2, плюс 8 має бути використано за 5 днів. Другий етап вакцинації – це працівники підрозділів первинної медико-санітарної допомоги та інших закладів охорони здоров'я, які не надають стаціонарну допомогу пацієнтам на ковід. Та всі інші категорії – освітяни, працівники культури, працівники поліції, ті, хто найбільш підвержений ризику захворювання на коронавірусну хворобу COVID-19. За інформацією РНБО, впродовж останньої доби на Харківщині було виявлено 230 нових випадків захворювання на коронавірус. 9 людей померли від ускладнень. За показником летальності за січень, Харківщина перевищила середній рівень в Україні. Що є причиною цього та чи виявлений новий штам ковіду на Харківщині? Про це далі.
За останню добу на Харківщині зафіксовано 9 летальних випадків, пов'язаних з коронавірусною хворобою. 8 з 9 померли харків'яни. Ще одна людина пішла з життя у Балаклійському районі. Все це люди віком 60-81 рік з супутніми захворюваннями. Це, зокрема, гіпертонія, онкологія, цукровий діабет, ниркова недостатність. За показником летальності Харківщина перевищила середні показники по Україні. Ми маємо за січень місяць високий показник саме летальності. Що таке летальність? Летальність – це відношення числа померлих від ковід до числа перехворілих на ковід. Ми мали за січень місяць 3,4% саме летальності. Середній по Україні за січень був 2,6%. Наявність високого показника летальності говорить про значну кількість захворілих з тяжким перебігом хвороби, говорять фахівці. Маючи високі показники смертності за добу, у регіоні зафіксовано 230 захворілих, яким встановлено діагноз коронавірус. Це говорить про те, що люди як помирали, так і помирають зараз, але ж більшість їх залишаються по домівкам своїм. І це підтверджує цей факт, що дуже мало тестується осіб з легким перебігом хвороби, це з ознаками ГРВІ, і звертаються за допомогою в лікарню, коли вже мають ознаки тяжкого захворювання. Наразі обласним лабораторним центром проводиться менше 1000 тестувань на коронавірус на добу, при максимальній потужності у 2500. Можливості щодо виявлення нового різновиду коронавірусу, який вперше підтвердили в Великій Британії, обласного лабораторного центру поки немає. Втім, лабораторний центр періодично відправляє зразки тестів з Харківщини на дослідження до Всесвітньої організації охорони здоров'я. Поки у регіоні підтверджена циркуляція вірусів коронавірусу групи B1, походженням з Італії, що є найчисельнішою у Європі. Ірина Дергусова, Євген Карпенко, вечірні новини. Дивіться далі у вечірніх новинах. В Україні дорожчають основні продукти харчування. В Харківському онкоцентрі провели унікальну операцію. У Харкові не вщухає скандал з можливим призначенням колишнього антимайданівця на посаду директора обласного управління у справах молоді та спорту. Ситуацію з кадровою політикою нинішньої голови області Айни Тимчук обговорюють громадські активісти, журналісти, депутати. Своє ставлення до можливого призначення та кадрової політики, яку наразі проводить команда Айни Тимчук в Харківській облдержадміністрації, висловила депутатка Харківської міськради Аліна Мустафаєва, яка свого часу написала звернення до прокуратури з вимогою перевірити факт можливих маніпуляцій з документами у Харківській міськраді. Длительное время было абсолютно непонятно, что из себя представляет наш новый губернатор. Тривалий час було незрозуміло, що вдає із себе наш новий губернатор. Ніяких соціальних мереж, ніякої комунікації з суспільством. І тут Айна, знехтувавши конкурсом, залишивши від нього лише формальну назву, призначає на посаду директора департаменту у справах молоді та спорту Костянтина Ананченка. За інформацією, команда призначити була ще до проведення конкурсу. Ананченко мріяв про створення Харківської Народної Республіки, і він нацькував на журналістку Марію Уманську своїх тітушок. А тепер він буде займатися молоддю і спортом від імені Державної обласної адміністрації. В прес-службі Харківської облдержадміністрації повідомляють, що голова адміністрації Айна Тимчук поки що офіційного розпорядження про призначення директора управління у справах молоді та спорту не підписувала, адже поки не закінчено спецперевірку кандидата на зазначену посаду. В Харкові в онкоцентрі провели унікальну операцію 11-річному хлопцю. Діагноз, який встановили дитині, доволі рідкісний, і умови для лікування є не у кожній лікарні. Про непросту діагностику та саму операцію – далі в сюжеті. Олексій Строчиков вже не впевнено, але розмовляє, сам їсть, знаходить сили малювати і навіть наважується прогулятися коридором. 11-річного Олексія більше місяця тому виявили велику пухлину головного мозку. До цього жодних ознак захворювання не було. Хлопцю зробили операцію в відділенні дитячої нейрохірургії лікарні швидкої і невідкладної допомоги. Операцію зробив досвідчений нейрохірург Олександр Духовський. Пухлину прибрали повністю. Проте після операції почалися ускладнення. Таких випадків на весь світ відомо
лише декілька. Постінтубаційний стеноз, викликаний фіброзною псевдомембраною, це дуже рідкісне, але дуже грізне ускладнення. Тобто він не міг самостійно дихати? Так, він не міг дихати. У дитини відчарувалася слизова оболонка трахеї. Повітря легені приймали, а видихнути Олексій не міг. Відразу виникло питання щодо нової операції. Його потрібно було вирішувати швидко, протягом кількох годин. Унікальне обладнання, яке могло врятувати хлопця, є лише в онкоцентрі. Цього обладнання немає в інших лікарнях міста Харкова і немає у всій східній частині України. Тобто аналоги цього обладнання є лише в Києві, в трьох закладах, це три приватні заклади. Тобто, якщо ми говоримо про державні лікувальні заклади, то на сьогоднішній день цей наш заклад є єдиним в Україні, де є саме таке обладнання. Проте в онконцентрі немає відповідної ліцензії на лікування дітей, тому були підняті всі можливі інстанції для того, аби отримати юридичний дозвіл, аби Олексія могли прооперувати саме тут. Зібралася досвідчена команда дитячих спеціалістів нейрохірургії та хірургів онкологічного центру, які прооперували хлопця в онкоцентрі, застосувавши новий ендоскопічний апарат. Ніхто не очікував, що можуть бути такі ускладнення. Ніхто не очікував, що так буде. Операція пройшла успішно, але, як я розумію, це специфіка його організму, те, що відбулось. Низький уклін докторам. Лише зараз починаю розуміти, як було важко моїй дитині, але вони врятували його, насправді врятували. Спасли його, на самом деле, так. Операція пройшла успішно завдяки апарату ендоскопічної відеосистеми з ультразвуком. Це японське обладнання придбали в онконцентрі нещодавно за власні кошти. Покупку планували давно, збирали кошти, говорять фахівці, бо розуміли, що цей апарат дозволить не лише оперувати, а й діагностувати на ранніх стадіях онкозахворювання. На сьогоднішній день онкозахворювання виявляється, на жаль, на запущених стадіях, третьої, четвертої стадії. Маємо сподівання, що завдяки стійці, професіональному опиту ми зможемо змінити ці показники в найкращу сторону. На сьогодні в онкоцентрі, що є закладом обласного підпорядкування, фінансування з обласного бюджету не надходить. Все, що має заклад, придбане за власні кошти. У 2020 році ми отримали із обласного бюджету кошти лише для комунальних послуг, ну і майже все. Цей ендоскопічний апарат – одне з найважливіших придбань для медицини Східної України за останні декілька років, говорять лікарі. Хоча ще у 2018 та 2019 роках в онкоцентрі відремонтували реанімаційне відділення та зробили ремонт у палатах. Але головніше, що почали будувати новий онкоцентр. Але через зміну обласної влади все зупинилося на рівні фундаменту. А тим часом Олексію потрібна післяопераційна терапія у вигляді хіміо- та променевої терапії. Зробити її можуть лише в Києві. Там черга, а часу зовсім немає. В Харкові немає нормальних променевих установок, пушок немає. Є така в онкодиспансері, де ви щойно були, але вони не мають ліцензію на дитинство. І тому ми не можемо туди передавати хворих на променеву терапію. Є апарат в інституті медрадіології, але він вже застарий і морально, і за часом, і він не може давати то, що ми чекаємо. Найближче – це Київ. Тому зараз ми займаємося тим, що готуємо пакет документів, щоб передати до Охматдиту Київського, де є нормальна променева сучасна установка, де є нормальна хіміотерапія, але Україна дуже велика країна, саме велика в Європі, а відділення це маленьке, там тільки 4 чи 5 ліжок є для таких пацієнтів, як наш. І тому є черга. А ми не можемо чекати. В Харкові нейрохірурги роблять унікальні операції, рівнем яких немає у світі. Проте це відбувається всупереч відсутності елементарного фінансування з боку обласної та центральної влади. Нагадаємо, що цього року бюджет України сформований таким чином, що медицина недоотримала майже половину від необхідного. Анна Почапська, Дмитро Позняков, Вечірні новини.
В Україні дорожчають основні продукти харчування. За підрахунками аграрних експертів, яйця за рік подорожчали на третину, олія – майже на 22%, фрукти – майже на 13%, дорожчає і м'ясо. Скільки коштують продукти на ринку сьогодні та чи дорожчатимуть надалі? Про це у наступному сюжеті. Для зміцнення імунітету, особливо за часів пандемії коронавірусу, медики радять щодня вживати білок. Втім, на м'ясних рядах продавцям доводиться нудьгувати, покупців обмаль. М'ясо птиці також коштує недешево. За домашні кури у середньому просять 70 гривень, качки – 120 гривень за кіло. Олена привезла птицю на продаж з Золочівщини. Кури в такій ціні вже давно. Утки, ну, коли вони пользувалися попитом, вони були трошки дорожче. Під самий новий рік 130-150 торгували, ну, їх просто не вистачало, тому ціна така була. Люди просто не встигали нарізати багато. Здорожчання продавці пояснюють низкою причин та дають прогноз щодо цін. Розумієте, корма дуже-дуже піднялась ціна в три рази. По відношенню к минулому року три рази піднялась ціна на корма. На енергоресурси ціна піднялась дуже. А для того, щоб задержати птицю, ви ж розумієте, потрібна вода, потрібне тепло. Ну і все це взаємозв'язано. Ну просто немає людей, у людей немає коштів, ціна не може піднятися і чесно кажучи, це колапс. Я просто підозрюю, що ніхто не буде держати. 50 гривень кілограм. На холодець хороше діло. М'ясненький, дивіться, з м'ясненький хороший кіпусник. Його на холодець заходить одного гостя. Продавці м'яса на випередки пропонують свій товар. М'ясо – від 65 до 140 гривень за кіло, сало – від 50 до 130 гривень за кілограм. Покупців зараз не дуже багато, покупців, тому що як-то люди озабочені. Видно, що народу більш такий безденіжний, тому що ти де глазами дивиться, хоче купити. Ну, а полкіло можна. З роду віку такого не було. Ніколи такого не було, щоб от харків'яни купували там по 300 грам, по пів кіла. А от зараз от покрихотки там шуто натягують. Видно, що у людей грошей немає. На ринку чималий вибір фруктів. Втім, коштують природні вітаміни наразі недешево. Груші 65 гривень, шарон 125 гривень. Банани 35 гривень, яблука від 20 до 35 гривень, апельсини 40 гривень і 70 гривень, мандарини 45 і 75 гривень. А ціни все ж таки зростають, да, на фрукти? Коли закінчуються вже товари, ось шарони, вони завжди дорожче становляться на кінець сезону. Новий урожай вже винограда, чилі, дорогий. 45 гривень за літр – така нині середня ціна соняшникової олії. Її вартість порівняно з минулим роком набагато вища. Реалізатори пояснюють причини цінового стрибка. Масло дорожає кожен день з Одеси. Олія дорожчає кожного дня. З Одеси, з портів приходять танкери, і всі масловози вивозять всю олію до останньої краплі. Цьогоріч страшний неврожай. Всі південні області насіння немає. Про це всі знають, але закривають очі. Тобто уряд бачить. Треба заборонити вивезення. Все те, що залишилось, це для українців, щоб ми якось доскріпіли до нового врожаю. На це ніхто не дивиться, тому що у нас є, моя особиста думка. У нас безвладдя зараз. У нас безвладдя зараз. Суттєво за рік додали в ціні і яйця. Домашні коштують 40 гривень за десяток. Втім, яйця промислового виробництва геть не дешеві. У середньому від 30 гривень 50 копійок до 35 гривень 50 копійок за десяток. Покупці на ціни скаржаться. Подорожало все. В принципі, всі основні продукти. Подорожчало все. В принципі, усі продукти основні. Це борошно, олія соняшникова. Яйця виросли у ціні. Подорожчало все. Б'ють. І по всіх людях б'ють. Тому що дійсно. Під час карантину це нереально. Скарги я чую від усіх верст населення. Слав населення. Нормально. Ну, якщо гроші є. Нормально, якщо гроші є. А якщо грошей немає, то ви самі розумієте. Подорожчання. По продуктах дуже підскочили цукор, олія. Пусне масло. Мінімалку чуть-чуть підняли. Мінімалку трошки підняли, а ціни злетіли на все. Абсолютно на все. Навіть той же хліб подорожчав. Що робити? Цукор 25 гривень, вважаю, що коштує. Я не знаю, як далі жити. Я не знаю. Як далі жити?
Щодо подальших прогнозів, то експерти і реалізатори говорять, лідером цінового здорожчання, якщо з України не припиниться вивезення насіння, може стати соняшникова олії. Її ціна може сягнути і 70 гривень за літр. Невтішні прогнози і щодо вартості яєць. До весни воно можуть додати у ціні ще приблизно 10%. Також у першому півріччі, за прогнозами аграрних експертів, можуть додати у ціні молоко, хліб та овочі. Ірина Драгосова, Євген Сіріков, вечірні новини. Такими були основні події цього дня. І до погоди. Завтра на Харківщині хмарно, дощитиме. Вдень стовпчик термометра покаже плюс 5 градусів, вночі температура знизиться до мінус 2. Це були вечірні новини. Наші журналісти продовжують слідкувати за життям регіону. І вже завтра о цій же годині ми розкажемо вам про нові події, що змінюють нас. Я бажаю вам гарного вечора. До зустрічі.